парі матч. Заряджений перемагати. Як і до кожного матчу, грі з чемпіоном передували тижневі тренування. У гості до «Динамо» Верес вирушив напередодні. В автобусі панувала невимушена атмосфера, хтось слухав музику, хтось спав, а хтось переглядав відео ігор майбутнього суперника. Усю дорогу команду супроводжувала злива, проте вона не стала на заваді. Передмістя столиці зустріло рівнян сонцем. Заселившись в готель, Юрій Вірт провів теоретичне заняття. Опісля вечеря і відпочинок. Ранок у день гри розпочався із тренерських настанов і легкого тренування. Закусили губу і 90 хвилин роботи. Все. Ніяких там варчань, кому-то що-то не подобається. Всі закрили рти і тільки робочі підсказки. І все. І працюємо. 90 хвилин, який би там рахунок не був, як він би там не розвивався. Але ми робимо те, що ми домовимося з вами. І все. За понад 2 години до початку матчу команда виїхала із готелю на НСК «Олімпійський». Підсумок матчу усі вболівальники знають. «Динамо» перемогло 4-0, проте із цієї поразки ніхто трагедії не робить. Зрозуміло, що на 6-й хвилині 2-0 вже важко було щось там. Але ми все-таки питалися грати, питалися комбінувати, питалися створювати моменти. Да, вони були ці моменти, їх небагато було, ми вибігали, тому якби це радує. Ну, не радує, звичайно, то, що ми легко розстаємося з м'ячем, ми легко втрачаємо м'ячі. Тому якби було багато бігової роботи, багато втрачали сили. Ми бачили, що вже в кінці хлопці вже дуже втомилися, вже багатьох було судороги. Можна було міняти вже всю команду. Тому якби треба працювати більше на контролі, щоб ми більше грали з м'ячем. Тому ми прекрасно бачимо, коли чемпіон працює. Ну, ми розуміємо, що це команда Ліги Чемпіонів, а ми були ще там місяць назад перші лізь. Тому є над чим працювати. Ми, повірте мені, ми програли сьогодні там битву. Ми бачимо, до чого треба стремитися, багато працювати. Я надію, що сьогодні побачу, що такий чемпіон країни. Тому, повірте мені, і хлопці зараз в роздягальні розстроїлися. Будемо працювати, все. Оцінив гру народного клубу і президент «Динамо» Ігор Суркіс. Дані за сравнювати опыт игроков Киевского «Динамо» и новичка премьер-лиги. Но поверьте мне, я сегодня по этой игре уже вижу, что она будет только прогрессировать. И много очень крови она выпьет из команд, которые будут конкурировать там, за попадание в первую, я не говорил шестерку, а в первую десятку. Боевая, способная команда, руководимая, видно, тренером, который понимает, что он хочет. И честь и хвала болельщикам, которые приехали сегодня. И надо верить в эту команду. И я уверен, что она будет, если она в этом году закрепится в премьер-лиге, она будет доставлять хлопот очень многим командам. Наступну гру Верес зіграє у Львові проти Руха уже 7 серпня.